Житловий комплекс «Рів'єра», що розташований у мікрорайоні Намив Миколаєва, можна назвати окрасою міста. 3 роки тому щасливі мешканці, що придбали квартири у цьому комплексі, з надією на зручне проживання, яке обіцяли забудовники комплексу компанія «Столиця Бут», в'їхали в свої нові квартири. Ось тут все й почалось. Про комфортне життя довелось забути. Про обіцяне зручне і комфортне проживання краще послухати від самих мешканців комплексу. Дому 3,5 роки, і за це час красились тільки вхідні двері один раз. Двері зараз знаходяться в жахливому стані, ну і сам під'їзд. Коли йде сильний ливень, затопляється повністю хол, тому що не зробили нормальну кришу над під'їздом. На що директор ЖК говорить, що це була проблема застройщика. От у нас між під'їздом йде стик. Да, вот дома. И вот эта вот щель, у меня как раз идет там стена комнаты, она начинает свисти. По поводу этой щели, позиция такая, то есть вы не имеете права делать сами, тем более это как бы внешнее, да, они за это отвечают, но мы не делаем. Вы не имеете права, и они не делают. Получается такая ситуация. У нас ЖЭК является законодателем в нашем маленьком государстве. Вот они хотят, 10 квартир они разрешают ставить там тамбурную дверь, но не всегда люди хотят на это идти. Да? В нашем случае такой, к сожалению, вариант не вышел. Мы поставили на 4, и вот ЖЭК решил, что нам этого делать нельзя. Після спілкування з мешканцями ми намагались зустрітись з директором товариства з обмеженою відповідальністю експлуатаційного комплексу ЖЕКу номер 5, кабінет якого знаходиться у цьому ж комплексі, але марно. Хоча на годиннику була 11-та година, директора Сергія Івановича Тидень на робочому місці не було, як і юриста. Лише головний бухгалтер, але вона не відповідала на жодне питання з обслуговування комплексу. На виході з під'їзду, де розташований ЖЕК, красномовна картина, розвалений, дірка затулена каменем. Подібні проблеми постійно виникають у мешканців Миколаєва, але є одна суттєва різниця. Це житловий комплекс підвищеної комфортності, якому всього 3 роки. Замість зручного проживання, яке обіцяли, безліч комунальних проблем. Мешканці комплексу «Рів'єра» щомісяця вносять немалу плату за своє житло і мають повне право вимагати належного обслуговування. А департаменту ЖКГ міської ради потрібно теж звернути увагу на безвідповідальне ставлення керівника ЖЕКу номер 5 до своїх обов'язків. Ми будемо тримати цю ситуацію на контролі.